Миколаєві відбулась 30-та позачергова сесія обласної ради. Місця продажу новорічних ялинок не затверджено. Добрий день, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. 42 депутати з 46 проголосували за внесення змін до бюджету Миколаївської області на поточний рік. Про це йшлося на 30-й позачерговій сесії обласної ради. Під час засідання позафракційний депутат Федір Барна просив внести на голосування питання про виділення 3 мільйонів гривень на потреби комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт». Голова обласної ради Вікторія Москаленко розглядати це питання відмовилась. Виконком Миколаївської міської ради не затвердив місця продажу новорічних ялинок та святкової атрибутики. Не вистачило голосів для прийняття рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Рішення не прийнято. Виносилось питання про затвердження місць для здійснення підприємницької діяльності новорічними ялинками та новорічними прикрасами. Але один член виконкому утримався. Вона сьогодні не знає, з яких причин. Я вважаю, що в місті потрібен, щоб був порядок, була цивілізована торгівля, яка здійснюється на території міста, щоб були документи, що сплачували податки. За пропозиціями районних адміністрацій визначені місця. На території міста 123 визначених місця, яких пропонується з 17 грудня по 31 грудня проводити торгівлю ялинками та новорічними прикрасами. Підприємцям для того, щоб здійснити свою діяльність, необхідно мати декларацію, зареєстровану в департаменті з надання адмінпослуг, та заключити договір на вивіз сміття. Інформаційна безпека, нові тренди, нові медіа, влада та медіа. Ці та інші теми обговорювали під час південного медіафоруму у Миколаєві. Марина Савченко – журналістка 24-го каналу з Херсону. Журналістка – це жінка 17 років. Марина Савченко говорить, чому вирішила відвідати південний медіафорум. Хотіла би почути якісь поради, як працювати в нинішніх умовах. Тому що дуже непростий час, дуже непросто журналістам. Дивіться, бачила про події в Одесі, стояла моя колега, тележурналістка, з 1+1 не плакала в кадрі. Я розумію, що це дуже важко. З іншого боку, журналісти не мають допускати емоції. От як бути в таких ситуаціях, хочу запитати. Ну і багато іншого, власне. Якісь нові тенденції хочеться почути від спікерів. Мені цікаві всі, хто будуть виступати від телебачення, і готова з ними дискутувати, тому що теж маю багато досвіду, теж виступаю на різних тренінгах, даю поради, але хочу вчитися. Миколаївчанка Катерина Волнець також бере участь у форумі. Дівчина ділиться очікуваннями від заходу. Очікую набути нових цікавих знань з приводу того, як взагалі реагувати на різноманітні закиди в медіа, як вміти відрізняти правдиву інформацію від неправдивої, ну і послухати просто цікавих спікерів. Серед учасників медіафоруму Сергій Жадан. Письменник говорить, приїхав сюди послухати журналістів та взяти участь у дискусії. Думаю, що ми поговоримо, в принципі, про можливості мас-медіа якось передавати ту реальність, яка на сьогодні є, про формування інформаційного простору, от умова гібридної війни, про те, як, в принципі, можна, як не можна говорити, скажімо, про події на Сході. Оскільки я постійно зараз буваю на Сході, сам зі Сходу, да, то доводиться з цим постійно перетинатися регулярно. І іноді, коли ти сам приїжджаєш на лінію фронту, бачиш там одну річ, а потім ти приїжджаєш додому і дивишся в телевізорі, як це подають наші медіа, іноді ці картинки не співпадають. І це дуже цікаво, як кожен із нас по-різному бачить реальність. Киянин Влад Головко представляє громадське.ua. Він модератор південного медіафоруму. Розповідає, на дискусійній платформі про нові медіа обговорюватимуть діджитал-платформи, як вони працюватимуть з соцмережами, які виклики та небезпеки існують у соцмережах. Одні з перших тем буде тема ботів і тема ферм ботів, тема тролів у соцмережах. І ось перший наш спікер Володимир Малинка з Детектор Медіа, Медіа Сапіенс, він буде розповідати про те, як ці ферми існують в Україні, зокрема, як вони працюють, і як сучасним медіа можна з ними боротися. Хотілося б, звісно, почути ще від місцевих журналістів, від представників місцевих ЗМІ,
як вони сприймають те, що відбувається от в українському медіасередовищі. Киянин Олег Покальчук є спікером дискусійної платформи про інформаційну безпеку. Він соціопсихолог, член правління Інституту суспільно-економічних досліджень. Спікер пояснює, як журналісти розуміють поняття інформаційна безпека. Журналісти використовують слова і поняття, пов'язані з інформаційною безпекою, в такому рандомному варіанті. Тобто загрозу називають ризиком, кризу називають загрозою, а пропаганду називають агітацією, інформаційні операції називають маніпуляцією, ну і так далі. Тобто це все в результаті, скажімо так, мало сприяє освіті громадян, а в гіршому варіанті те, що спираючись на такі поетично-хаотичні висловлення, неможливо окреслити реальний рівень небезпеки. На південному медіафорумі спікери також обговорювали взаємодії між владою та медіа. Зокрема, Кароліна Тимків, яка є головною редакторкою одеської «Думська ТВ», розповідає, як взаємодіє їхня місцева влада з одеськими засобами масової інформації. Одеса славиться большим количеством СМІ, большим количеством телеканалів. І у мера Одеси є свої телеканали, свої СМІ, і він вважає розумним общатися тільки с помощью этих СМИ, с помощью вот заказных сюжетов, статей, то, что ему удобно. Коммунальные новости? Нет, это частные там телеканалы, там разные инвесторы, но как бы все там знают, что это там трухановские телеканалы и так далее. Общаться там с неудобными телеканалами, неудобными журналистами он не любит и, как правило, этого избегает. Головний редактор херсонського сайту «Мост» Сергій Нікітенко каже, регіональні засоби масової інформації зараз перетворюються у брендове явище. Вчора я спілкувався з чоловіком там, по Ніколаєві, він сказав, а сайт «Регіон», да? А я, ну, в принципі, чоловік, я пішов уточнити, чи я навіть не знав його названня. Да? І це дуже часто, коли Бог сказав, що йому потрібні журналісти, ну, СМІ, там, журналісти і так далі, да? Журналісти зараз, він вже больше, чем писатель или говоритель, да, это какой-то ну, такой бренд, который создается, который живет иногда вообще в отрыве от своего СМИ. Оксана Янішевська, організаторка Південного медіафоруму, говорить про мету. Спілкування в рамках форуму, в рамках подібних заходів, вони, по-перше, об'єднують, по-друге, знайомлять нас один з одним і дозволяють піднімати гострі питання і знаходити шляхи їх вирішення. Форум наш південний, тому що запрошені журналісти, представники засобів масової інформації Херсона і Одеси. Вони будуть сьогодні присутні, головні редактори деяких видань, які зможуть поділитися і своїм досвідом, і обговорити, що в них. Олександр Гресь, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини. Наступний випуск о 17:00. На все добре.